Друзі, вітаю! Нарешті я добрався до огляду розумної розетки, яку я вже давно придбав на Аліекспресі. Використовував дуже часто її в своїх роликах, тому я думаю, вже час настав зробити огляд і розказати вам, що з себе представляє даний пристрій. Продаються вони в ось таких коробках, більше там нічого немає. Невеличка інструкція по встановленню додатка та швидкому підключенню даної розетки. Зараз ми це все, звичайно ж, розглянемо. Дана розетка сумісна з Amazon Alex і Google Assistant. Але ми будемо встановлювати ось цей додаток Smart Life. Також підтримується, здається, Tuya. Але мені більше сподобалось саме додаток Smart Life. Сам пристрій дуже схожий на трійник, але замість трійника у нас тільки одна розетка. З однієї сторони у нас вилка, яка включається в розетку. Тут у нас кнопка. Також це є індикатор зв'язку з Wi-Fi та включенню чи виключенню самої розетки. Чи дається жилення ось на цей вже вихід, чи не дається. Дуже часто я використовую дану розетку в своїх експериментах стосовно електроспоживання приладів. Тому з'являються запитання, а іноді і суперечки стосовно правильності показників з даної розетки. Я попередньо за кадром провів експеримент споживання, звірив дані ось таким енергометром, теж купував на Аліекспресі. Посилання що на розетку, що на енергометр я залишу в описі. Якщо кому цікаво, пишіть коментарі, зробимо детальніший огляд саме цього енергометра. Звірив показники і попередньо можу сказати, що вони досить однакові. Різниця лише в декількох ватах. І зараз я продемонструю дані, записані раніше, а потім ми ще провіримо поточне споживання і звіримо показники обох приладів. Розетку я вмикаю в мережу, заходжу в додаток, який встановлений теж на Android. Ось. Саме ця розетка, вона вже є в мережі. І дивимося дані за, здається мені, вчора. Ось, бачите, 760 Вт година, ну або 0,76 кВт година. І дивимося на енергометрі. Цей експеримент тривав 40 минут, заживлювався кондиціонер. І бачите, 767 Вт година. І ось якраз 40 хвилин цей тривав експеримент. Тому показники можна вважати досить таки однаковими. Давайте зараз спробуємо підключити розетку до додатку та оглянути її інтерфейс та можливості. Я вже встановив додаток Smart Life, але ви можете як відсканувати ось цей QR-код, або ж зайти з Android, або з iPhone в Marketplace та ввести Smart Life і скачати цей додаток. Ось він доступний, у мене вже відкритий. Відкриваємо. При першому вході додаток запропонує вам створити тимчасовий аккаунт або ж створити постійний аккаунт з логіном і паролем. Я рекомендую все ж таки створити постійний аккаунт, запам'ятати пароль і користуватися. Потім можна буде заходити з інших телефонів в свій аккаунт і ваші пристрої всі додадуться до нового телефону з доступом керування та моніторингу. Ну і давайте вмикаємо розетку. І дивимося на індикатор. Першим вона горить червоним, це немає підключення до Wi-Fi. Синій колір – це підключено до Wi-Fi та не включено навантаження на виході. І якщо червоно-синє, ось таке якесь навіть розовате, то це є підключення до Wi-Fi та включено навантаження. Якщо ваша розетка буде абсолютно новою, то вона буде моргати і буде готова до підключення до телефона. В даному випадку потрібно скинути налаштування, тому затискаємо кнопку і чекаємо, поки вона не почне моргати. Все, пішло перезавантаження. І тепер, бачите, розетка моргає червоним і червоно-синім. Тепер ми можемо підключати. Вмикаємо Bluetooth. Бачите, навіть зразу додаток сам запропонував підключити дану розетку, тому що вона з'явилася в зоні його бачення. Забув сказати, що перед усім потрібно підключитися до мережі Wi-Fi, до якої має бути підключена розетка. Це важливо. Я зараз підключений до домашнього Wi-Fi. Заходимо в додаток і здебільшого він сам запропонує вам підключити ось новий пристрій. Якщо ж він вам не запропонував, то нажимаємо плюсик, додати пристрій. І ось тут засвітиться у нас дана розетка. Якщо ж ваш пристрій не знайшовся все одно, то ось тут можна вибрати зі списку ваш пристрій. Натискаємо
на нашу розеточку. Тут нас запитують, чи дозволити геолокацію для автоматичного отримання назви точки Wi-Fi, до якої ми підключені. Дозволити один раз, і бачите, автоматично підтягнулася точка Wi-Fi моєї мережі. Якщо ж ви не хочете нічого дозволяти, можете вручну ввести точну назву вашої Wi-Fi точки. Далі вводимо пароль. І вже тепер йде підключення та налаштування даного пристрою. Зверніть увагу, індикатор вже перестав моргати. Він горить тільки червоно-синім. І ось уже пристрій додався. Це вже новий дубль, тому назва відео YouTube. Тут можна змінити назву. Зберігаємо поки що так. І натискаємо «Завершити». Все, наш пристрій підключений і навіть нас перекинуло в керування даним пристроєм. Можна натиснути кнопку і бачите, стає індикатор синеньким. Це значить, що живлення вже з розетки не подається. Можна знову ж нажати. Трішки щось інтернет затупив. Вимикається швидко, а вмикається трішки з затримкою. Ось, вімкнулося. Давайте ще подивимося стосовно моніторингу електроспоживання. Переходимо в електрик. І ми бачимо головний екран моніторингу електромережі та споживання електроенергії пристроями, які були підключені до розетки. Ось такий схожий на спідометр індикатор – це споживання електроенергії за поточний день. Сьогодні, бачите, нічого не підключав, тому 0. Далі у нас струм споживання, ось тут. Поточного споживання, якщо щось підключено. Потужність, яку споживає пристрій. Напруга мережі, бачите, 233. Зараз трошки зміниться, 231. Та сумарне споживання за поточний місяць, 1,22 кВт. Також воно відображається ось тут. Якщо перейти в конкретний місяць, то можна розглянути графік по витратам стосовно кожного дня. Ну і, звичайно ж, головною функцією даної розетки є те, що її можна налаштовувати по часу включення. Тобто можна перейти в таймер і налаштовувати її включення, виключення. Можна налаштовувати, коли, якого дня, в який час її, наприклад, вмикати. Зберегти, наприклад, так. Також можна налаштувати, коли її вимикати. Ось, бачите, які дні, який час вимикати та вмикати даний пристрій. Також тут є режим, бачите, автоматичного виключення після ручного вмикання. Тобто виставляємо, наприклад, 3 секунди, вмикаємо цей режим. І після того, як ви нажмете вручну вимкнення, то через той час, який ви вказали, розетка вимкнеться. Тобто зараз поставимо 4 секунди, включаємо режим і вмикаємо знову. Все вимкнулося. Як ви вже зрозуміли, є багато сценаріїв використання даної розумної розетки для включення або виключення різного роду електричних приладів. Також можна створювати інші алгоритми включення або виключення пристроїв в залежності від стану інших пристроїв в цій системі. Наприклад, якщо у вас є 2 розетки в системі і вам потрібно, включивши одну, виключити іншу, ви можете налаштувати такий алгоритм. І щоб постійно не вмикати одну розетку, а вимикати іншу, ви тільки вмикаєте першу розетку, а використовуючи умову, інша розетка вимикається. І також можна умову поставити навпаки. При включенні цієї розетки ця буде вимикатися. Можливо, вам якась послідовність потрібна. Також можна розширювати ці послідовності, наприклад, одну включили, іншу виключили, а третю знову включили, наприклад, або ж навпаки. Я в свою чергу дані розетки використовую з ось таким датчиком температури, який використовує для живлення батарейки типу 3А, тобто його можна встановити будь-де в кімнаті і використовувати цю пару пристроїв як терморегулятор для обігріву кімнати. В принципі, я так це і роблю. Задаємо температуру, яку ми хочемо бачити, і при досягненні цієї температури розетка вимикається, при падінні якогось порогу температури розетка вмикається. Єдиний мінус таких приладів, що це все працює через сервер в інтернеті. Якщо ваше інтернет-підключення пропаде, то, на жаль, сценарії ці не будуть виконуватися. Ваша розетка буде залишатися в стані, в якому вона була до відключення інтернету. Після появи інтернету знову ж підуть запити до серверу, звіриться ваш алгоритм і розетка вимкне. Більш детально, я думаю, розповім, коли буду робити огляд саме на цей датчик. В даному відео ми говоримо про розетку, тому не будемо сильно поглиблювати. В інтернеті або ж на Аліекспресі дуже багато пристроїв різнороду датчиків, тобто датчик відкриття дверей, датчик світла, тобто ось з такими датчиками, в принципі, цю розетку можна зв'язувати і створювати якісь умови включення чи виключення даної розетки. Ну а на цьому, друзі, все.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось. Як я вже сказав, посилання, де я купував, залишу в описі. Переходьте, кому цікаво, купуйте або ж купуйте уже у місцевих продавців. До зустрічі в наступних відео.